Справжні медові вихідні відгуляли жителі та гості Ужгорода. Прямо в центрі міста розгорнули фестивальні намети-пасічники і закликали закарпатців збагатити свій організм корисними речовинами, які містить натуральний мед. Тут більше вітамінів. Тобто проходить такий, можна сказати, цікавий процес, як зброджування і в комірці самі, в ячейці. Тобто додаються другі вітаміни, нею лікують печінку, дуже багато різних захворювань печінки, почки, для крові дуже добре, для головного мозку. Я от сам прополіс, це природний антибіотик. Тобто, що можна сказати про нього? Всі вірусні такі захворювання, скажімо, язви, желудка, гастрити, от лікуються прополісом. Мед різнотрав'я, гречаний мед, липовий. Різноманітні настоянки, цілющі соти, мило та навіть медове вино, ну і медовуха. Дмитро з раннього дитинства разом з батьком займається медом. На фестиваль, окрім готового продукту, з собою привіз і працьовитих бджілок. От, бачите, це отак запечатують мед, це вже критий, от рамку цю можна брати і вже викачувати мед, це значить, що мед вже дозрівший. З другої сторони ми бачимо. От це називається розплод. Це будучі молоді пчоли, які подальшому будуть приносити мед. Ну а який мед без сиру? Бринза вурда, тверді домашні сири з пліснявою, з горіхами. Все, чого душа бажає, на прилавку пана Михайла з Рахівщини. Сира, розсипну бринзу, урду солодку, урду сольону, сир сольоний, сир не сольоний. От таку продукцію маю на даний час. Наша продукція робить так, чисто в натуральному віді. На природі здоїли три рази овечки, три рази роблять цей сир, і далі з тої сиворотки роблять, з тої невірки роблять цю воду. Не могли не скористатися нагодою сюди завітати і волонтери закарпатських військових. Цього разу збирали кошти для поранених бійців. Сьогодні у нас лотерейка безпрограшна, всі кошти йдуть на лікування поранених бійців, а призи пречудові і до школи, і малечі іграшки, і для дорослих є дещо, так що чекаємо всіх на лотерейку. А позаду наметового містечка – вуличний ресторан. Тут тобі і печене м'ясо, риба, картопля та бограч. Фестиваль «Медовий спас» в Ужгороді відбувся цьогоріч вже у восьме. Як завжди, гостей на святі не бракує. Хто смакує стравами, хто частує медом. Та всі вітають один одного зі спасом. Щастя всім, миру, всього самого доброго. Бажаємо всім так зблизитися з нашим Закарпаттям і з натуральними тут продуктами. Вітаю всіх наших жителів Закарпаття з медовим спасом. Щастя, здоров'я їм, хай їх спіткає удача і радість у цьому житті.